важливого в нас є сьогодні погодження призначення Володіна Василя Геннадійовича головою Київської обласної державної адміністрації. Вже традиційно ми запросили кандидата на посаду для того, щоб члени Кабінету міністрів мали змогу задати питання, провести інтерв'ю з кандидатом. Можливо, у членів Кабінету міністрів є запитання до вас. Ви вже працювали в Київській області, працюєте зараз. Так, шановний прем'єр. Область чудово знаєте, тому думаю, що розкажете нам якісь правильні, цікаві факти по вашій роботі, в тому числі і зараз. Звати мене Володін Василь. Я виконую обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації з 12 березня цього року. До цього працював 2 місяці заступником голови ОДА. За цей час ми навчилися забезпечувати, зараз у нас забезпечення на місяць наперед, засобами індивідуального захисту медиків наших. За цей час ми навчилися робити обсервацію за кілька днів. Тобто в нас є успішний досвід, і ми це зробили. Наступне, ми весь цей час, протягом цих кількох місяців, ми активно здійснюємо будівництво. У нас будуються амбулаторії, сьогодні, зокрема, було відкриття. Будуються школи, будуються дитячі садочки. Також у нас повністю забезпечується соціальний захист, повністю здійснюються всі виплати. Дякую, займіть місце, будь ласка, своє. Ми зараз тоді пройдемося по інших кадрових питаннях. Є ще питання, пропозиції по списку до кадрових питань членів Кабінету міністрів? Немає. Тоді пропонується кадрове питання проголосувати і підтримати. Проти, утримався? Немає. Дякую. Рішення прийняте. Затвердження перспективного плану формування території громад Львівської області доповідає міністр розвитку громад та території України Чернишов Олексій Михайлович. Шановний Денис Анатолійович, шановні члени уряду, проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження перспективного плану формування території громад Львівської області розроблено відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад у відповідності до критеріїв методики формування спроможних територіальних громад та захопленням всієї території області і пропонується до затвердження. Прийняття розпорядження забезпечить формування та функціонування спроможних територіальних громад Львівської області, здатних надавати населенню якісні послуги та створить більш комфортні умови проживання жителів громад області, покращення інвестиційного середовища. Проєкт розпорядження відповідно погоджено. Прошу його підтримати. Прошу, голова профільного комітету. Шановний ще раз Денис Анатолійович, шановні члени уряду. Ми підтримуємо прийняття розпорядження про затвердження перспективного плану формування громад, але разом з тим, після внесення проєкту на розгляд Кабінету міністрів, надійшли звернення від деяких територіальних громад, щодо яких було проведено додаткові консультації, в результаті чого виникла необхідність часткового коригування окремих громад. У зв'язку з зазначеним прошу доручити Мінрегіону Львівській ОДА спільно з секретаріатом Кабінету міністрів України допрацювати проєкт розпорядження України про затвердження перспективного плану формування громад Львівської області, визначивши центром Добросинсько-Мегерівської спроможної територіальної громади село Добросин, яке територіально і логістично буде більше відповідати методиці і зручніше для жителів цих громад. Та додатково передбачивши в перспективному плані верхню Синьо-Виденську спроможну громаду у форматі верхню Синьо-Виденська, нижню Синьо-Виденська та Труханівська громада. Дякую за увагу. Прошу підтримати. Очікуючи зараз ще інші зауваження, хочу повідомити про наступне. Наразі ми базуємось на поданому обласною державною адміністрацією запропонованому плану. Це за законом для нас фундамент. Наразі, якщо деякі технічні зауваження чи пропозиції будуть надані, вони в режимі опрацювання будуть нами опрацьовані та обговорені. Прошу, ще питання. Шановні колеги, народний депутат Роман Лозинський, фракція «Голос». Шановні колеги, ми дуже добре пам'ятаємо, з чого розпочиналася децентралізація, так? Більше грошей на школи, садки, більше коштів на дороги, інфраструктуру. Але зараз, раніше, створені громади йдуть під ніж дуже часто.
в окремих випадках. В інших під якісь інтереси незрозумілі, особливо на фінальному етапі затвердження цих планів, коли почалися незрозумілі зустрічі, незрозумілі дискусії, замість цих громад, які вже працювали і створені, почали утворюватися чи змінюватися інші громади під окремі бізнес-інтереси, під окремі земельні володіння, забудови та інші речі. Як народний депутат і перший заступник голови комітету, я звертаюся до уряду, аби ми припинили відправляти на доопрацювання ці плани. Вони там пропадають, потім незрозуміло, що з ними відбувається. І щоб не було подвійних стандартів, коли вже діючі громади ріжуть, інші громади починають переструктуровувати. Усі рішення повинні прийматися публічно і з залученням громади. Якщо зараз потрібно якісь зміни робити, то це потрібно відправляти на рівень асоціацій, експертів, в ті самі громади, а не тут в кабінетах день, два чи три, коли зараз може вся область змінитися під чиїсь незрозумілі інтереси. Я звертаюся, щоб не було доопрацювань і щоб ми працювали відповідно з залученням громад і експертів. Дякую. Я вас повідомлю, що у відповідності до регламенту доопрацювання, які приймаються на Кабміні, можуть відбуватись лише в межах тих речей, які озвучені під стенограму, яка зараз публічно записується. Нічого іншого, крім того, що тут озвучено, доопрацьовуватись не може ні в яких кабінетах. Плани вже відпрацьовані, вони не можуть змінюватись. Технічні правки, озвучені зараз публічно під стенограму, можуть доопрацьовуватись і вноситись теж публічно. Жодних інших змін не відбувається, тому не вводьте в оману сьогодні Україну. І якщо у вас є факти, коли, як ви сказали, сотні громад пішли під ніж, то прошу їх теж навести. Якщо у вас є факти, коли там якісь бізнес-інтереси, прошу їх передати в правоохоронні органи, я завжди на цьому настоюю. Для того, щоб ви не звучали голослівно перед людьми, коли ви якісь звинувачення озвучуєте, а конкретних прізвищ, громад, імен не називаєте. Це не зовсім правильно. Я би пропонував все-таки не вносити зміни в перспективний план, який поданий Львівською адміністрацією. І це теж пропозиція, і я теж її, напевно, вимушений підтримати. Ми казали, що подання обласних державних адміністрацій є основою. Звісно, ми технічно маємо, оскільки були зауваження, пропозиції, ми технічно маємо одну добу, щоб спільно з обласною державною адміністрацією, профільним комітетом, міністерством подивитись і технічно доопрацювати ті речі, які мають право бути доопрацьованими без внесення змін по суті до плану. Тому прошу в такому режимі членів Кабінету міністрів підтримати це питання. Прошу проголосувати. Проти утримався? Немає. Рішення прийнято. Пункт 4.26. Внесення змін додаток 1 до постанови Кабінету міністрів від 24 грудня 2019 року номер 1109. Доповідає Петрашко Ігор Ростиславович, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Проєктом постанови пропонується внесення змін в додаток номер 1 до постанови Кабінету міністрів 24 грудня 2019 року номер 1109. Пропонується змінити термін дії режиму ліцензування експорту товарів протиепідемічного призначення, що необхідні для вжиття заходів щодо запобігання занесенню і поширення на території України COVID-19 на термін до 1.07.2020 року. Тобто фактично ми продовжуємо термін дії заборони експорту таких товарів на один місяць. І також друге, доповнити додаток 1 до постанови 1109 нормою, що дозволить здійснювати експорт водонепроникних лабораторних костюмів та халатів ізоляційних медичних одноразових у разі, якщо вони відносяться до 1-5 типів захисту одягу від інфекційних агентів, що підтверджується маркуванням, яке нанесено на продукцію. Прохання від Федерації роботодавців та виробників відповідних засобів щодо заходу по ковід. Сьогодні, наприклад, українська промисловість проінвестувала в виробництво, легка українська промисловість проінвестувала в виробництво масок та костюмів значні кошти. Щоденно ми можемо виробляти 400 тисяч щоденно халатів з ізоляційних костюмів біологічного захисту 240 тисяч та масок медичних 20 мільйонів. На складах знаходиться масок медичних 40 мільйонів. На складах знаходиться біля 6 тисяч халатів. Відповідно, прохання яке? В допрацюванні врахувати те, що сьогодні українська промисловість готова забезпечити
відповідний захід від COVID в разі замовлення Міністерством охорони здоров'я. Тому врахувати по позиціям і ті позиції, які мають запас міцності, відкласти прийняття рішення урядом як мінімум на 2 тижні. Якщо Міністерство охорони як замовник визначить, що не вистачає, тоді, будь ласка, продовжуйте експорт. А сьогодні ми не можемо, ми виробили, положили на склади і не можемо експортувати. З точки зору держави це нонсенс. Прохання врахувати при допрацюванні. Дякую. Ми домовились, що ДП «Державні медичні закупівлі» зараз, укладаючи контракти, завтра, післязавтра на закупівлю засобів індивідуального захисту, перевагу має віддавати українському виробнику і тій продукції, яка зараз вироблена, лежить на складах. Це домовлено, вже не повторюємо. Я впевнений, що так і буде, і зараз ви будете мати хороше державне замовлення, у нас фактично виділено на закупівлі 2,9 мільярда гривень. Є чіткі параметри, і ті об'єми, які на складах, вони, звичайно ж, вражають. І дякую українській промисловості, яка оперативно розвернула виробництво засобів індивідуального захисту. Але нам треба створити в країні щонайменше 3-місячний запас в медичних закладах. У нас в закладах тільки першої черги на сьогоднішній день, по відкритих даних, порядка 70% місячного запасу є забезпеченість. Тому ми, звичайно, будемо здійснювати державні закупівлі всіх засобів індивідуального захисту. І це, ну, критично важливе питання. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати, прошу проголосувати. Проти, утримався. Немає, рішення прийнято. Рухаємося далі. Пункт 4.21. Ігор Ростович, готові? Затвердження державної програми стимулювання економіки для подолання негативних наслідків, спричинених обмежувальними заходами щодо запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби COVID-19 на 2020-2022 роки. Доповідає Петрашко Ігор Ростиславович, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Міністерство економіки з залученням практично всіх міністерств розробило програму, державну програму стимулювання економіки для подолання негативних наслідків, спричинених обмежувальними заходами щодо запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. Тобто, що ми ставимо як завдання і які напрямки опрацьовувалися і пропонуються до затвердження. Це напрямок, це забезпечення контролю над інфекціями, зменшення числа постраждалих і підвищення спроможності медичної системи. Хто за те, щоб підтримати пункт 4.21, прошу проголосувати. Проти, утримався, немає. Дякую, рішення прийнято.